Тираж конверту – 350 тисяч екземплярів. Вартість – 10 гривень. На ньому зображено монумент Незалежності – тріумфальної колони, увінченої статуєю берегині Уранти у Києві. На цьому конверті є вірш нашої письменниці Олександри Бурбело. Він іде посмертно. Це молода письменниця, якій ми присвячуємо, а надрукували на цій марочці. Що таке спецпогашення? Спецпогашення – це одноразово. Цей календарний штемпель, він діє лише сьогодні, 24 серпня. Сьогодні кожен відвідувач нашого відділення може зробити собі такий подарунок. Завтра вже цього штемпеля не буде. Я філателіст, мабуть, більше 65 років. Я філателіст, мабуть, понад 65 років я збираю марки. Почав ще з дошкільного віку, бо для нас тоді, для дітей, марка була віконцем у Великий світ. Сьогодні з'являється новий колекційний матеріал, який для нас є певною цінністю. Дуже цікаво, що така подія, як 30 років незалежності, відзначається по всій країні, у всіх обласних центрах сьогодні проводиться таке спецпогашення. Крім того, «Укрпошта» презентувала блок-комплект з ювелейною монетою. А це сувенірний буклет. В ньому знаходиться марочка, яке було у нас також урочисте спецпогашення в Києві 17 серпня. І монета. Монета коштує, вона йде в Національний банк, 5 гривень монета. Ціна цього блоку – 360 гривень. Спецпогашення здійснили директор Запорізької дирекції «Укрпошти» Юлія Боровик, голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старух та президент Всеукраїнської організації «СПАС» Олександр Притула.